Можна безліч слів за день сказати, та у них немає глибини. Можна гарні квіти дарувати, та тримати зло до сідини. Можна, не подумавши, вчинити, потім шкодувати все життя. Можна почуття комусь розбити та сприйняти це за відкриття. Можна бути вдома, серед рідних, почуватися однак чужим. Можна довго жити серед бідних і не стати у житті скупим. Можна бути у літах похилих, та душа, мов ангел, молода. Можна слухати поетів милих, вчинки їх на практиці – біда. Можна міркувати так, я зрячий, та однак лишатися сліпим. Можна погляд бачити гарячий, та ніколи не зігрітись ним. Можна прощення не раз просити, та в словах відсутнє каяття. Можна смуток у собі носити, а для серця благото і надбання. Можна веселитися до волі, потім старість в смутку провести. Можна плакати ночами вдоволь, згодом радість у Христі знайти. Можна суперечки обійти, показавши тихо правоту. Можна святість в діях донести, хтось відчує в серці теплоту. Можна тілом у служінні бути і однак дружити із гріхом. Можна проповідь пророцтва чути, але йти ахавовим шляхом. Варто зрозуміти, що ми люди, ідеальних тут не слід шукати, бо властиві грішним пересуди. Є святий Господь, ти мусиш знати. В нього попроси про неможливе, якщо в серці покаяння є. Якщо маєш ти бажання щире, в Бозі, друзі, все для тебе є.